Станом на 1991 рік першою морською торговою компанією була японська. Чорноморське морське пароплавство, скорочено ЧМП, було другою у світі компанією за кількості суден і обсягом вантажів. За оцінкою аудиторської фірми Артур Андерсен, ЧМП коштувала 1,5 мільярда доларів. До Нахімовської трагедії у структурі Чорноморського морського пароплавства було 386 суден. Це були балкери, універсальний флот, пасажирський флот, контейнеровозний, 7 компаній у складі. На Чорноморському морському пароплавстві працювало 37 тисяч осіб. Мозок флоту – це апарат управління на 5,5 тисяч людей. Щорічний прибуток – 800-850 мільйонів доларів. Із 95 до 2000 року компанія, а це 274 судна, зникла з лиця землі. Немає ні флоту, ні суднобудування, ні кораблебудування. Усі порти замкнули, порізали, всі пароплавства, риболовний флот зникли. Моряків немає, ходять під чужими прапорами. Будівля управління порожня, всіх людей звільнили. Укррічфлоту майже не залишилося. Хто ж розпродав торговий флот України і де він сьогодні? Як кажуть у народі, Мітько й звали. Мітька від слова «микати», тобто «красти». Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні тема розмови «Куди зник торговельний флот України?». Для початку трішки довідкової інформації. Чорноморське морське пароплавство – це державне підприємство, яке здійснює перевезення вантажів і пасажирів. Його управління розташоване в Києві. Компанія заснована в 1833 році як Чорноморське товариство пароплавів. На увесь термін його діяльності царським урядом тоді були передані безкоштовно три казенні пароплави – це Нева, імператор Ніколай і імператриця Олександра, що будувалися, до речі, у Миколаєві, загальною вартістю до 1 мільйона карбованців асигнаціями. Поряд із цим товариство було надано урядом певні істотні пільги. Його пароплави звільнялись від виплати зборів якірного, маячного і ластового, тобто на місткість. Отримували від митниці річні паспорти для навігації, поза чергою і без затримок обслуговувались карантинними закладами. Товариству було дозволено закупляти вугілля де завгодно, скільки завгодно і безмитно. Кошти, отримані від перевезення пошти, надходили підприємству, окрім казенних пакетів, які перевозилися безкоштовно. Першим президентом пароплавства за часів Незалежної України був Павло Кулюкін. Станом на 1992 рік у складі ЧМП налічувалося 255 суден. Тодішній прем'єр-міністр України Леонід Кучма запропонував передати судна Чорноморського морського пароплавства офшорним компаніям. А сама компанія була перетворена на акціонерне товариство, тобто концерн. Цю пропозицію підтримав тодішній президент України Леонід Кравчук. І вже 13 серпня 1993 року президент Леонід Кравчук видав указ про створення акціонерного судноплавного концерну «Бласко» Чорноморське морське пароплавство, де встановлювалася його правонаступність по усіх зобов'язаннях Чорноморського морського пароплавства. У 1992 році було списано 28 суден, і в Чорноморському морському пароплавстві залишилось лише 227. Заборгованість на грудень 1992 року становила 170 мільйонів доларів. Якщо вірити відомостям приватизації Фонду державного майна України, протягом 1993 року 160 суден були передані офшорним компаніям. У січні 1994 року у Верховній Раді було створено слідчу депутатську комісію, яка встановила, що керівництво «Бласко», порушуючи чинне законодавство та інструкції Національного банку України, незаконно відкривало рахунки в іноземних банках з метою приховування валютної виручки та ухиляння від сплати податків. Причому рахунки в українських банках були порожні. Укладало збиткові для України контракти про передачу найрентабельніших суден в управління іноземним судноплавним компаніям. Із 228 суден половина перебувала в розпорядженні іноземних фірм. Невдовзі вибухнула кримінальна справа про розкрадання майна «Бласко» ЧМП.
було призначено стрілочника – адмірал Павло Кулюкін. Він же – директор Чорноморського морського пароплавства в 1992-1994 роках. До речі, він корінний одесит і був у 29 років самим молодим капітаном Міністерства морського флоту СРСР. Вирок суду – 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 4 роки мандрів – Лук'янівське СІЗО, Миколаївська, Одеська, Харківська, потім Житомирська зони. На зоні квартира була із 3 кімнат – спальня, кабінетик і передпокій, шанобливе ставлення. Через 4 роки Леонід Данилович підписав указ про помилування. Через 10 років із того епізоду закрили справу за статтею 6.2, тобто відсутність складу злочину. Після арешту Павла Кулюкіна почався масовий розпродаж та зникнення майна підприємства. У 1994-97 роках кількість суден Чорноморського морського пароплавства зменшилася більше ніж на 200. В тому числі у 95-97 роках компанія втратила 171 одиницю флоту. Станом на 2004 рік у Чорноморському морському пароплавстві залишилося 6 суден, а заборгованість за кредитами становила 11,1 мільйонів доларів. У 2008 році у Чорноморському морському пароплавстві налічувався всього один самохідний плашковод – парутине. Ну, це сухогрузна баржа. На даний час державна судноплавна компанія «Чорноморське морське пароплавство» відновлює свою роботу. Відповідно до наказу Міністерства інфраструктури України від 30 квітня 2021 року, Сметаніна Володимира Володимировича призначено виконуючим обов'язки президента державної судноплавної компанії «Чорноморське морське пароплавство». Наразі проводиться робота по відновленню документації компанії ЧМП, у тому числі аудит щодо кредиторської та дебіторської заборгованості Чорноморського морського пароплавства, пошуку втрачених активів як в Україні, так і за кордоном. В завершенні варто сказати, що крім того, оскаржується рішення Фонду державного майна України про приватизацію Чорноморського морського пароплавства як цілісного майнового комплексу за заниженою вартістю. Ведуться судові справи щодо стягнення заборгованості та повернення майна. Відкриті кримінальні провадження. Друзі, а як ви вважаєте, хто ж винен, що Україна втратила статус морської держави? Чи потрібен Україні флот та що потрібно зробити, щоб Україна розвивалась як морська держава? Поділіться своїми думками в коментарях. Ну а на сьогодні у мене все. На все добре. Слава Україні!